У реченнях з Present Perfect досить часто вживаються наступні обставини часу. Зокрема, just перекладається як щойно, already перекладається як вже і Yet перекладається як ще не. При цьому останнє слово yet використовується саме в запитальних і заперечних реченнях. Наступні обставини часу слова. Never – ніколи, Ever, коли, небудь і Once одного разу. Також до обставин часу, що часто вживається з Present Perfect, можна віднести фразу Many times. Вона перекладається як багато разів або ж Few times. Відповідно, переклад мало разів. Або ж, наприклад, several times декілька разів. Слово before можна перекласти як до, до того, до того як, або ж перед тим як, а відповідно слово «so far», точніше, фразу so far, можна перекласти як досі.